І Вадим Денисенко готовий долучитися до нашого ефіру, керівник Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Давненько не бачились з вами. Да, доброго дня. Дякую, що прийшли. Давайте одразу проговоримо ситуацію, що ж відбувається на території Білгородщини, зокрема. Різна інформація звідти надходить, але здебільшого військові аналітики припускаються тієї думки, що Російська Федерація зараз не в змозі контролювати, що там відбувається. Герасимов начебто не може відправляти туди солдат із фронту, начебто перекидає туди просто якихось там військових з певних училищ. Що ви скажете, чи є у Російської Федерації ресурси, щоб захистити, власне, мешканців Білгородської республіки народної? Ну, станом на зараз, от, в принципі, останні дані, які дають російські телеграм-канали, фактично ватні телеграм-канали, вони заявляють про те, що так сіра зона на Білгородщині складає приблизно 10 квадратних кілометрів, тобто за їхніми даними, як мінімум 10 квадратних кілометрів не контролює Російська Федерація. Москва на цей момент постаралася абстрагуватися від, чи Кремль, точніше, абстрагуватися від того, що відбувається. Вони роблять вигляд, ніби нічого насправді немає, і пропонують, щоб в Білгороді своїми силами пробували далі захищатися. Поки що вони справді бояться перекидати будь-які сили з фронту на території Білгородщини, і навіть губернатор Білгородщини заявив про те, що зараз там воюють строковики, а не ті, хто підписали контракт. Власне кажучи, чим довше ця історія триватиме, тим краще для нас, тому що це точно є головною подією в Російській Федерації, попри те, що російський телевізор старається про це взагалі не писати. Про це нічого не говорити, вибачте, але тим не менше це головна подія в Російській Федерації, і точно велика кількість людей починає розуміти, що все йде, м'яко кажучи, йде по плану. Ну і власне можемо чітко сказати, що от останні події останніх днів, захоплення Вагнерами підполковника російської армії і заява Затуліна, одного з ключових ідеологів Російської Федерації, про те, що хід СВО йде не по плану, вони були б неможливими, напевно, ще 2-3 тижні тому, поки не з'явилася ситуація в Білгороді. Тобто Білгород справді каталізує дуже багато, як мінімум, інформаційних і, напевно, психологічних все ж таки історій в Російській Федерації. Якщо Російська Федерація, повертаючись до Білгородщини, Путін, зокрема, воліє не помічати того, що відбувається в Білгородщині, то яка тому причина? Він настільки довіряє місцевим губернаторам, чи він має викривлену інформацію і йому не передають, власне, що відбувається в цій області? Як ви думаєте, чому так? Ну, він прекрасно все знає, тобто міф про те, що він щось не знає, це не більше, ніж міф. Я думаю, що зараз він радиться з Герасимовим, радиться з воєнними. Воєнні кажуть, що не треба поки що перекидати туди нічого, нам треба тримати фронти, тому що Україна почала тактичний, скажімо так, наступ зразу в кількох напрямках. Про це сьогодні теж всі російські телеграм-канали активно обговорюють. Тому, я думаю, плюс йому взагалі завжди було плювати на людей. Тобто, ну, він вважає, що ну нічого, там 10 квадратних кілометрів, ну, буде 20, буде 30, але потім розберемося. Тобто зараз для нього важливіша ситуація на фронтах, ніж на території Білгородщини. А ось ця інформація, ви згадали про те, що Україна розпочала контрнаступ від Міноборони Російської Федерації, від їхнього речника. Вона що може означати, що це за частина, можливо, інформаційної якоїсь боротьби, яку розпочинає Російська Федерація, чи як це трактувати? Ну, в принципі, це треба трактувати теж в контексті Білгородщини. Тобто вони пояснюють, чому вони не можуть перекидати частини із Бахмута чи з якоїсь іншої частини фронту на Білгород. Тобто це чітко пов'язано, власне кажучи, із ситуацією в Білгороді. На інших ділянках фронту, як ви аналізуєте ситуацію зараз, от, зокрема, Бахмутський напрямок, що там відбувається? Запорізький напрямок теж там цікаво. Інститут вивчення війни говорить про те, що начебто там просуваються Збройні Сили України. Давайте по точці, по оперативній інформації. Ну, Генштаб просить зберігати абсолютну тишу. Тобто можемо говорити тільки ті речі, які вже загальновідомі. Тобто, в принципі, Інститут вивчення війни говорить про те, що В Запоріжжі там просунулись на 3 кілометри, в Бахмуті, в принципі, там є теж певні просування. Ну, але, напевно, все ж таки правильно буде, щоб тут цю інформацію давав Генштаб на сьогоднішній момент. 300 шахедів. У мене питання не закінчується, Вадиме. 300 шахедів випустили росіяни в травні по території України. Чи збережеться ця тенденція надалі? Вочевидь, у Російської Федерації є можливість і самим виробляти їх, і, власне, іранці підсоблять. Що скажете? До чого готуватись нам? Чи просто звикати до того, що жити будемо під обстрілами ось в такому режимі, як ми живемо зараз? Ну, минулого тижня воєнно-транспортний літак, великий літак іранський сів в Москві. Тобто я думав, що в принципі було підвезено чергова нова партія шахедів. Я думаю, що зараз все те, що ми бачили протягом останнього тижня-двох, воно вказує, ну, в цьому разі мені здається, що це пов'язано з двома речами. Тобто, перше, росіянам вкрай необхідно показати хоч щось, що вони можуть, показати хоч якусь картинку, і тому вони будуть цілитись в центр Києва. Їм потрібно показувати, що в урядовому кварталі щось відбулося. І другий момент, після того, як стало зрозуміло, що Петріот збиває і Іскандери, і Кінжали, їм вкрай необхідно спробувати попасти в Петріот. Тому що без цього їхній ринок продажу зброї, в принципі, буде обвалюватися. Стає зрозумілим про те, що їхнє ключове озброєння, воно, м'яко кажучи, не дотягує до західного. Тому, на жаль, потрібно готуватися до того, що такі обстріли ще певний час будуть достатньо масовими. Ну і Росії треба готуватися не спати спокійно. Я думаю, що в багатьох регіонах вже там спокійно не сплять, слава Богу. Бачила також інформацію, Пісков повідомляв про те, що наступний тиждень, це, здається, 12 червня, там же ж буде День Росії. Кажуть, що Путін не планує ніяких заходів вже зараз, ну там премії якісь вручать діячам мистецтва і культури. Чому не проводитиме, як ви думаєте? Чому відмовляється від цього пафосу свого улюбленого королівського? Ну, він відмовився і від 9 травня. Давайте згадаємо, що, в принципі, традиційного прийому на 9 травня не було. Тобто, я думаю, що вони прийняли рішення, що, щоб не дратувати населення, не робити ніяких подібних прийомів, для того, щоб не з'являлась потім інформація про пір во время чуми. Тому от я думаю, що це пов'язано тільки з цим. Ну, будемо стежити і за цією подією. Думаю, наступного тижня ми будемо обговорювати цей день в наших прямих ефірах. Я вам дякую. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, керівник Українського інституту майбутнього.